справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю! В ефірі «Тернопільська погода». 27 серпня у небі буде видно чітко 2 місяці. А це все через те, що Марс наблизиться на рекордну близьку відстань до Землі. А далі дивимось погоду. Доброго дня! Прогноз погоди на 27 серпня. По області мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер 3-8 метри за секунду. Температура повітря 10-15 градусів тепла. Вдень 25-30 градусів тепла. По місту мінлива хмарність, без опадів, вночі та вранці слабкий туман, вітер 3-8 метрів, температура повітря 11-13 градусів тепла, день 27-29 градусів тепла. З 7 серпня свої іменини відзначають Володимир, Аркадій, Олександр та Олексій. Вітаємо іменинників! До зустрічі на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.